Вікторія разом з однокласниками приїхала з Миколаєва на екскурсію та відкриття благодійного реабілітаційного центру «Мрія» у супроводі вчителів з її школи. Дівчина каже, спробувала всі терапії. Все дуже сподобалось, дуже класно, тут дуже гарно. Тут є дуже гарні собаки, я боюсь дуже собак, але мені сподобалось з ними гратися. Тут є дуже гарні коні, ми змогли подивитися, як вони живуть, змогли покататися, у них було все дуже весело, круто, мені все дуже сподобалось. Хотіла б ще сюди приїхати неодноразово. Проєкт, направлений на реабілітацію жителів Миколаївщини, розповідає локальна координаторка громадської організації «Молодь України» Олена Гончарова. Дітей, людей з інвалідністю, ветеранів. І команда, яка реалізує цей проєкт, є дуже потужною, люди горять своєю справою. І вони реалізують саме ту ініціативу, яка на сьогоднішній день є напрочуд актуальною для наших людей. Проєкт включає в себе кілька видів терапії. Одна з них – це лікувальна фізкультура, з якою людей знайомить лікарка-реабілітологиня Ганна Дмитрієва. ФК – це є один з основних напрямків реабілітації. Він покращує зміцнення м'язів, розвинення фізичної статури людини. Також за допомогою лікувально-фізичної культури ми можемо досягти зменшення болю та зменшення набряків, зменшення різного больового ступеню захворювання. Але для того, щоб добитися максимального результату, потрібно регулярність. Позитивно впливає на людей, а особливо на дітей, контакт з собаками. Тому у програму реабілітації додали каністерапію, розповідає власниця притулку для лабрадорів Катерина Ільїна. Общение с животными очень важно, потому что оно, скажем, учит детей быть добрыми. Собаки очень добрые, особенно собаки породы лабрадор, у них полностью отсутствует ген агрессии. Ребенок учится не обижать собаку, заботиться о ней. И, скажем так, еще это очень полезно для здоровья. То есть даже небольшое общение с животными положительно влияет не только на психологию ребенка, но и на иммунитет, на его здоровье. Анастасія – інструкторка з верхової їзди. Жінка каже, іпотерапія підходить як для фізичного розвитку, так і для реабілітації. Іпотерапія, вона є дуже такою важливою частинкою лікування дітей, які хворіють дитячим церебральним паралічем. Тобто дітей це вона якби розвиває і фізично, і морально, тому що дитина спілкується з конем і морально, тому що це взаємна робота. Ну, а фізично це вже вправи на лошаді зверху. Реабілітація у центрі «Мрія» безкоштовна, каже Олена Гончарова. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.